Всім доброго ранку, вийшла на вулицю, подивитися, що яка тут погода, а тут дощ. Дощ іде, коротше, у нас сьогодні така погода. З котиками трошечки побавилася, та й зараз іду збиратися. Куди збиратися? Переодягатися і на кухню до Ілоночка, там має міні-піцца пекти, вже чекає мене. Тісто розморозили, та йдемо. Подивіться, як гарно мої троянди зберігаються від 25-го. Подивіться, як класно. Супер, так як то, що лише зараз і куплені, які бутони гарні. Правда, я їх тримаю на холоді, до хати не можу подивити. Листя, яке зелене. Все, класно. Бутончики ще будуть сидіти з тиждень. Я сьогодні трошки поспала собі. І багато в мене чого сьогодні пристоїть. Мама вже господарку сама справить. Вона мене відпустила. Каже, їй сьогодні, завтра приїдеш. Ми вже з нею домовилися. Але що, там я повичищала, все, їсти мама дасть. Їсти намололи, все справили. Зараз умиюся, приведу себе у порядок. І піду на кухню. Сьогодні ж субота. Діти вдома. Ілонка вчора придумала, навіть рецепт знайшла. Вона має робити. Зараз побачимо, який, що мені сказала, я приготувала з продуктів. А зараз будемо бачити, що в неї за рецепт є. Любі мої, я зробила собі на 8 березня подаруночок. Тут прийшла мені картина з фокус портрет. Але яка картина? Мама зараз ще як побачить. Я ще вам фотографії ніяк не можу викласти з фотосесії. А картину вже вирішила зробити. Я так довго думала, чи робити цю картину, чи ні. І ви знаєте, що я таки не думала. І зараз я вам покажу цю картину. Що в мене вийшло. Подивіться, яка я. Ви таку мене ще не бачили і, можливо, і не знаєте. Хто слідкує за чоловіком, то в нього на сторінці вже є ця фотографія. А у мене ще на сторіночці нема. Подивіться, який класний портрет. Ну, дійсно, фокус-портрет. Яка це дійсно фокус. Кинула з телефона фотографію і подивіться, як вони відображають. Якість, чіткість. Мене дуже вражає їхні кольори. Дівчата, подивіться, я вирішила собі робити фотосесії, це для себе подаруночок. І потім з кожної фотосесії я роблю для себе портрет такий, бачите, який гарний, він покритий таким художнім лаком. Це незвичайна картина. Вони є різних видів взагалі-то картини. У фокус-портрет це є всі, тому що фокус-портрет, вони є перші в Україні по виготовленню якісних картин. Зараз 8 березня, ви можете замовити для матусі, для бабусі, для себе, для кого, будь-якого розміру, будь-якої ось такої картини, такого, так, другого, іншого виду, яку ви собі забажаєте. Але за моїм промокодом Оксана Школа ви отримаєте безкоштовну свою картину, щоб покрили художнім лаком. Тому що якщо десь так замовляти, то це треба додатково доплачувати. А тут вам це зроблять безкоштовно. Так що, дівчата, замовляємо з промокодом Оксана Школа. Ми з Ілоночкою вже на кухні. Маємо що робити, Ілонка? Щось цікавеньке. Га? Цікавеньке. Щось цікавеньке. Такі до обіду їм міні-піцца. Це таке воно смачненьке. Такі з слоєного тіста швидке. Але Ілонка там знайшла рецепт таких гарбузиків, мали пої рецепті, але то треба дріжджового тіста, щоб воно гарно так підходило. А і нитку треба, там трошечки треба підготувати. Вона мені як показувала, що то на наступний раз. Добре, Кейт? Угу. Добре. А зараз будемо це, що є, да? Угу. Так, Ілонка вже працює. Ми беремо тісто, просто ріжемо на два пополам. Це не кілограмове, півкілограмове. Це діткам, щоб вони собі, я не беру багато. По моїх чернівцях. Так, Максимка, Ілонка це робить. Що в мене є? Колбаса, одна помідорка, сир, кусочок шиночки і яйця зверху мастити. А ще десь майонез і кетчуп треба намастити, тому що ви мене того разу підказали, мені дякую. Майонез і кетчуп є. Все, це зараз ми будемо. Що? Одним словом, то, що було у холодильнику, то і все і робимо з того. Ілоночка робить основу. Ми поклали такі, бачите, кусочки. І кетчуп, майонез, і змащуємо. Я минулого разу не змащувала, трошки було сухе, а ви підказали, що треба мастити. От Ілонка робить. Бігом наріжаю колбаси, шинки. Ілонка все накладає, майже все і робить. Тісто порізала, склала, помастила. Молодець, мамина помічниця. Рецепти шукає. Каже, мама, я хочу таке, я хочу таке. Кажу, добре.
Лиш раніше ще вона там дуже класний такий десерт знайшла. Простий, ви знаєте, у півлітрову баночку стікляну дайланка, щось там складати. Такий гарний. Це добре, що цікавиться майбутня матуся, господиня. Так, ми зараз це наріжемо, ковбаски, все. Сашко спить, а Ілонка робить. Сашко буде спати й до вечора сьогодні. У нього як вихідний, то він не годен відоспатися. Той буде, той вечором не вкладеш спати, а зараз не піднімеш. Нехай спи. А ми з Ілонкою працюємо. Так, що Ілонка накладаєш? Начинку. Це що, у тебе яка начинка? Ковбаса і шинка. Ковбаса і шинка, накладає, молодець. Що зробила? Зараз ще кладу сиру і кладу випікатися. З півкілограмового, бо я беру, якщо всі є вдома, то кілограмові мені тісто треба. Ось це таких 6 таких, бачите, міні-піц. Я думаю, що це навіть вдома, коли мої будуть усі, всім по кусочку, на рано, на сніданок, дуже швиденько воно робиться. Гарно і таке. І що є в холодильнику? Можна і яєчко сюди покласти, колбаса, шинка, можна лише сиром затерти, можна як ви собі бажаєте. Якщо це пісня, можете лише помідорку покласти собі там якимось кетчупом і запекти, воно так само буде запікатись. Розпаковка. Хочемо Сашком показати такий світильник і колонка, і заряджати телефон. Без проводу зараз. Ого, який він великий. Такий великий. Включай. Гарно. Що, Ілоночка? Це світильник дуже зручний. І що, ти поклала телефон, то така поличка? Заряджати його. А, заряджати. Така переключається, дуже гарна, довольна. Що, Ілонка, класна штучка? Так. Дуже гарно. Так воно в темноті, як світильничок світить. Має різні кольори. Ого, міняється. Так працює, така класна штучка. У мене тут вже і сваряться діти, бо не знають, як поділити це. Я взяла на опробу один. Коротше, дуже класно. Ви подивіться, тут на флешці може бути, може на Bluetooth. Всі є тут USB, ці всі переходи. Заряджається від зарядного. Ой, я де впала. А тут така поличка, бачите, щоб заряджати телефон. Просто кладете свій телефон. Це колонка, зарядне і плюс підсвітник. Світильник такий, нічник. Ви подивіться, яка гарна штучечка. Це дуже класно. Я сама сиджу вже тут 10 хвилин, роздивляюся це все. У Бубі був магазинчик, отаке ви можете придбати.